От в Західній Європі лютує Елеонора, перекидає потяги, вантажівки, трощить будинки, вириває дерева. Ураган пронісся через Британію, Францію, Іспанію, Бельгію та Нідерланди. Уже є жертви. В Іспанії двох людей змило в море велетенською хвилею, а у французьких Альпах туриста розчавило дерево. 30 скалічено. Нашу машину заблокувало, ми не могли вибратися, не могли доїхати до нашого помешкання. І ось потрапили до притулку. Сотні авіарейсів скасовано. Літаки, які приземляються, вітер підкидав, наче пір'їнку. У Швейцарії буревій здув із рейок електричку, неначе іграшкового потяга. Восьмеро пасажирів опинилося в лікарні. Десятки тисяч помешкань лишаються без світла. Екстрені служби звільняють дороги від повалених дерев. Вітер завивав так, що ми боялися вийти на вулицю. Раптом ми почули удар. І ось це дерево впало просто на наше подвір'я і на наш будинок. Елеонора не вгамовується. Швидкість вітру сягає 200 км на годину. І далі ураган рухається на схід.